Доброго дня! Це у нас сорт ківі-метелик. Він ось такий плескатий. Мені радили покласти коробочку сирників. А як би то так? Бачите, це є коробка сирників. Ой, як би то взяти і показати, які вони є. Є менші, є більші. Не знаю, як вам ще показати. То є різні вони за формою, вони не є всі одинакові. Маю на увазі, що є більші, є менші. Бачите? Ось тут більший, ось тут менший. Але він... Тут є... Взагалі великий, бачите, це є сирники, а це є ківі, бачите, ну різні, вони всі різні за формою, оба. Вони самі найкрупніші з усіх ківі, які у нас є. Це самий найкрупніший. Ось там взагалі велетень є. О, тут гарний, але показати коробку сірників до нього не дістаю. Реально не дістаю. Це один єдиний сорт, який в мене є ще в саджанці. Всі остальні вже продані. Які остальні сорти, кожен окремо я відзнімлю і вам покажу, щоб не було так всі разом. А так буде, кожен сорт буде окремо. Тож, якщо маєте бажання замовити собі ще ось таке ківі мати в себе, на своїй присадибній ділянці, такі красені, то можете замовляти. Ще десь приблизно 10-12 саджанців є. Більше немає. Якщо буду ще щепити в наступному році, то постараюся порівно з кожного сорту, але як вони приживляться, це я не знаю. В описі під відео я залишу контактні дані, це номер вайбера, за яким ви можете мені написати. Або ссилочка на Facebook, де ви в месенджер можете мені написати і замовити ось такі красуні. Опора обов'язково, воно йде як ліана, як виноград. Без опори ківі не буде. До нової зустрічі, пока-пока!